Зустріли в лісі квітку. Підскажіть, схожа на дельфініум? Але навіть не знаю. Бачу вперше таку квітку. Подивіться. Хто знає, підскажіть. У нас лічна. Ебать класно! Воно охуєнно! Ай, оке-поке, блин. Бомбочка!
Третій пішов, давай. Все, не. Ух ты, живот мой, живот! Ти красний. Я ж говорю пластом. Живі трохи потягну до води, так? Оля, тебе знімаю, так ми тікаєш. Жир не тон. Отак і викладу. Ні, запікаємо, запікаємо. Прыгай. Ух. Ушла. Пойдем. Красота. Давай, давай тебе до мами. О, зараз лучше. Зараз лучше. Хорошо. Хоча, іди сюди. Я туди не пойму. Віталіна, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Куди йди? Там, наверное, мельче. О, ты что завел? Там лягушатник. Виплыла. От сейчас хорошо сняла. А ну, Коля, давай. А ну, чекай. Давай камеру настроил тільки. Там є хто? Там є хто? Ні, давай, давай. Далін, давай. Далін, Далін. Давай. А ну, рипуй, ну. Чо, нормально, мені понравилось. Перший раз, думаю, ні. Підем красний помідор. Ні, другий раз теж назові трохи там. Ну, так. Ну, так, да, цей раз лучше. Так, так. Попригати просто. Ні, може зроблю тут пірс, буде все чітко. Щоб стояв би пірс. Так, да, якщо б було тако. Тут може якось було. Да. Підкрадається лихо, нечутними кроками. Але раптом зненацька зупиниться мить. Почерніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет, по дорогах повзуть розщепірені танки, причаїлися свастика в літері Z. А ще світяться хатки в зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому на роду, лиш над Києвом очі Святої Софії спопиляють навіки новітню орду. Ліна Костенко.